До такого навіть не додумались би сценаристи фільмів. А ось одесити не тільки придумали, але й реалізували. О пів на п'яту ранку на вулиці Героїв Крут двоє чоловіків пограбували інкасаторську машину. Спершу все йшло за планом. Спецавтомобіль під'їхав до одного з терміналів в Київському районі. Один з інкасаторів пішов вилучати гроші. В цей час поруч стояв автомобіль. З нього вийшли двоє чоловіків і стали стріляти з рушниці. Водій інкасаторської машини настільки злякався, що кинув машину і почав втікати. Чим, звичайно ж, скористалися грабіжники. У Київському районі міста троє одеситів із застування вогнепальної зброї завладіли автомобілем фірми, яка обслуговує мережу вуличних терміналів онлайн-платежів, та викрали з нього сумку з грошима в сумі 700 тисяч гривень. Викрадений транспортний засіб вони покинули за кілька кварталів від місця події, а самі на двох автівках, одну з яких заздалегідь залишили неподалік, роз'їхалися у різні боки. Однак далеко не втекли. Незабаром поліцейський спецназ затримав двох зловмисників за місцем їх проживання в центрі Одеси, а їх третього спільника – в Суворівському районі. Всі підозрювані – одесити 27 і 28 років. Зловмисники затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Відповідно до санкцій частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України правопорушникам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Під час обшуків у них були виявлені речові докази причетності до розбійного нападу. Ось так троє хлопців в гонитві за легким заробітком опинилися не на розкішних курортах, а за ґратами.